Ви думаєте, це сміттєзвалище? Ні. Придивіться уважніше. Тут живуть цілі родини. Дорослі заробляють на життя, як можуть. Жінки пораються по господарству. Малеча бавиться посеред сміття. У міліції Дніпропетровської області кажуть, тут біля села Кулебівка Новомосковського району роми живуть уже років 7. Частина з них кочує по Україні, частина давно осіла. Я з Іршавського району, да. Село Білко. Ну, вулиця Підгірна. Номер 8. Так. А що вдома не сидиш? Роботи немає. Саме у пошуках роботи роми приїхали на Дніпропетровщину. Нам вдалося дізнатися, що циганський барон із Закарпаття періодично направляє сюди людей на заробітки. Роми працюють як можуть. Збирають пляшки, брухт і здають за копійки. Скільки за один мішок платять гроші? Короче, це рубель, ну, по рубля, кіло. Кілограм. Кіло, рубль. Да. Жінки у цей час готують вечерю для своєї малечі. А жена теж працює? Ні, він вдома на дітей, двар є, їсти. Коли він віддихає, він одна. Одна. А, от ця маленька дівчинка, так? Да. Днями правоохоронці області разом із співробітниками інспекції охорони праці провели рейд. Даних громадян перевірені документи. Дані громадяни являються виходцями Закарпатської області. Стосовно осіб, на яких працювали дані громадяни, вирішується питання щодо порушення кримінального провадження. Роботодавці, які змушували людей працювати на себе за копійки, будуть відповідати перед законом за грубе порушення законодавства про працю. Проте нас бентежить не це. Нас турбує доля дітей, які живуть в нелюдських умовах. Крім того, що вони не доїдають та не вміють читати і писати, часто їх експлуатують, втягують у жебрацтво. У міліції Дніпропетровської області кажуть, нерідко матері беруть малюків і їдуть з ними на вокзали. Змушують збирати пляшки та просити милостиню. А це злочин. Діти ромів мають точно такі права, як і всі інші українські діти. А це означає, що їх повинні захищати спеціальні органи виконавчої влади та Міністерство внутрішніх справ. А саме районна кримінальна міліція у справах дітей та служба у справах дітей місцевої райадміністрації. Але вони нерідко закривають очі на дітей ромів, кажуть правозахисники. Ми подзвонили у Новомосковську районну службу у справах дітей і запитали, чи хоча б знають вони, що на сміттєзвалищі у нелюдських умовах живуть діти. Нам впевнено відповіли, що у Новомосковському районі не чули про дітей, яких ви бачите на екрані. Тоді ми звернулися до районної кримінальної міліції у справах дітей. Там теж нічого не чули про табір ромів. Проте одразу після нашого дзвінка новомосковські правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Міліціянти поїхали шукати дітей ромів, що живуть у жахливих умовах. Проте на території району не знайшли. Як з'ясувалося, табір заховався між пагорбами між Новомосковським районом та Дніпропетровським. Тож ця територія, сказали нам, Новомосковському району не належить. От і проблеми нібито немає. Але діти у смітті залишаються. І у будь-якому випадку місцеві контролюючі органи мають ними перейматися. Замурзані, голодні, холодні дітлахи, що хапають перехожих за одяг і просять їсти, в центрі України – звичне явище. За цим спокійно спостерігають контролюючі органи, які б мали це зупинити. Правозахисники кажуть, це не лише грубе порушення прав неповнолітніх, а й злочин. Можно утверждать, что в Украине Конвенция о правах ребенка систематически постоянно нарушается, так как права детей государство не может защитить. Для наших украинских детей создали много структур государственных. Да? Как говорится в народе, 7 нянек, а дитя без глаза. У нас очень много структур. Милиция, по делам несовершеннолетних, прокуратура, уполномоченный по правам ребенка там, при президенте, там, уполномоченный по правам там, Верховной Рады по правам человека. В министерствах, то есть огромное количество структур, которые получают бюджетные деньги, как будто якобы защищают права детей, на самом деле никто не занимается конкретно детьми. У нас, если бы доказано, что по вине конкретного должностного лица пострадал ребенок, доказано будет, да, это где-то порядка от 3 до 5 лет с лишением должности и лишением права занимать должность в течение там, года или 3 лет. Я рекомендую обращаться во все инстанции, во все структуры власти, жалобами, заявлениями, методично, постоянно, как говорится, капля-капля камень точит.